Підбиваємо інформаційні підсумки дня суботнього. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкаже журналісти нашого телеканалу в сьогоднішньому випуску, дивіться далі в анонсі. Децентралізаційний марафон – напрацювання на наступний рік. Ювілей дипломації – унікальна виставка. З новим освітленням – реконструкція вуличних ліхтарів. Презентація книги – екскурсії Ужгородом. Алея різьби – нова візитівка Рахівщини. За минулу добу у зоні проведення АТО зафіксовано 28 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Внаслідок ворожих обстрілів загинуло 4 військовослужбовці Збройних сил України. Одного поранено, ще один отримав бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку пік ворожої вогневої активності пройшовся на першу половину доби. Поблизу Кам'янки позиції сил АТО активно обстрілював ворожий снайпер. Окрім того, у районі Водяного, Авдіївки, Травневого, Сіверська та Станиці Луганської зафіксовано проліт ворожих дронів, заборонених Мінськими домовленостями. Угорщина офіційно програла мовну суперечку з Україною у Венеційській комісії, яка, власне, підтримала закон про освіту. Венеційська комісія дійшла висновку, що роль державної мови не може піддаватись сумнівам та повністю відповідає усім міжнародно-правовим інструментам міжнародних та регіональних організацій. Про це йдеться у заяві Міністерства освіти України після затвердження результатів на фінальному засіданні Венеційської комісії 8 грудня. У Міністерстві освіти також закликали партнерів-сусідів до конструктивного діалогу. Офіційний висновок буде оприлюднений Венеційською комісією 11 грудня. Бюджетники Закарпаття збираються пікетувати Кабмін. Нагадаю, 7 грудня ввечері на кілька годин працівники освітньої та медичної сфери перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп. У такий спосіб люди протестували проти заборгованості по зарплаті за останні місяці. Як повідомляють в Закарпатській ОДА, перекриття міжнародної траси у Воловецькому районі викликане прорахунками уряду при прийнятті бюджету на 2017 рік. Заборгованість по зарплатах бюджетникам, у першу чергу працівникам освітньої та медичної галузі, виникла по всій Україні, однак особливо критична ситуація в дотаційних областях, однією з яких є Закарпатська. Наша область дотаційна на 76%, тому залежна від зовнішніх фінансових вливань. Стабілізаційна дотація з Києва на виплату зарплат бюджетникам, яка мала надійти в область, ще у вересні не надійшла досі. Якщо ситуація не вирішиться, наступного тижня люди зберуться і масово поїдуть пікетувати Кабмін. Сьогодні голова ОДА направив прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману ще одну телеграму з проханням терміново втрутитися і вирішити питання зі стабілізаційною дотацією. 6 територіальних об'єднаних громад утворилось на Закарпатті, відколи стартувала децентралізаційна реформа. В Ужгороді відбувся круглий стіл в рамках проєкту «Підтримка децентралізації». Громади ділились своїми напрацюваннями в питанні об'єднання. Далі з деталями Мар'яна Мартин. Закарпатська область і досі пасе задніх серед областей України в процесі об'єднання громад. Наразі в регіоні утворено тільки 6 громад і досі немає перспективного плану. Після виборів, які відбудуться 24 грудня, в Україні буде 665 об'єднаних територіальних громад, в Закарпатті буде їх 6. У нас є непорозуміння в деякій мірі і небачення обласної влади, як би це мало розвиватися, тому є негативні висновки для багатьох об'єднаних територіальних громад. І справа не в тому, що громади не хочуть об'єднуватися. Ось, до прикладу, Холмівський сільський голова розповідає, вже майже рік минув з того моменту, як виявили бажання об'єднатися. Однак досі громади немає. Пані Тетяна каже, дозволу з обласної адміністрації досі не отримали. Ми почали об'єднуватися з Сторожницькою, Тернівецькою сільськими радами. Ми провели обговорення в кожному селі, проводили слухання. Відповідь, яка була надана обласною адміністрацією, це стосовно швидкої допомоги і пожежників, чи вони зможуть доїхати до нас. Ми відповідь написали, у нас на території в селі Минай є станція швидкої допомоги. Це взагалі недоречно. Навіть при тому, що якщо пожежна залишається 20 хвилин, вона доїде як до Сторожниці, так і до Тарнові. Усі ці села об'єднані асфальтованими дорогами. Так що це просто відписка. Підсумовуючи 2017 рік, у плані добровільного об'єднання громад на Закарпатті експерти таки відзначають позитивні зрушення. Зокрема, кажуть, радує, що є бажання об'єднуватися, а тим паче те, що громади, які створені, є спроможними. Аналізуючи ті громади, які вже на прямих міжбюджетних відносинах, а це ті 366, які вже безпосередньо були
повноті цього слова управляли бюджетами своїми, які заробляли, які були отримані гарантовано від державного бюджету України, і показують дуже динаміку росту по всіх ключових параметрах, які безпосередньо за ними закріплені. У новому році на громади чекають певні зміни у системі органів місцевого самоврядування, а також законодавчі новації. Перед них дуже багато законів, які мають пряме відношення до децентралізаційної реформи. Серед них закони і про службу в органах місцевого самоврядування, і про просторове планування, і про статут територіальної громади, і багато-багато того, що ми називаємо, власне, системною платформою спроможності об'єднаних територіальних громад і, власне, децентралізаційною реформою як такою. Тобто законодавчо-нормативна основа – це як один з елементів спроможності. Значна частина пропозицій та зауважень щодо інтересів громад була врахована при формуванні бюджету, кажуть фахівці. На розгляді у парламенті також закон про внесення змін про статус населених пунктів, в якому вводиться поняття про високогірні пункти. Експерти вважають, це може вплинути позитивно на процеси об'єднання у гірських районах області. До 15 та 10 років ув'язнення засудили 20-річного виноградівця та 43-річного мукачівця за вбивство літньої жінки з Ключарків. Поліція довела, що чоловіки спланували розбійний напад та вбили 67-річну жительку села Ключарки. Нагадаю, 14 листопада 2016 року на лінію 102 зателефонувала жителька села, яка повідомила, що повернувшись ввечері з роботи, виявила на кухні тіло своєї матері з явними ознаками насильства. У будинку були розкидані речі, що свідчило про те, що невідомі шукали гроші й коштовності. У ході оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції встановили та затримали осіб, які вчинили напад на оселю пенсіонерки. Правоохоронці також встановили, що злочин був спланований. Під час розслідування справи правоохоронці з'ясували, що вбив потерпілу 20-річний виноградівець, якому суд присудив покарання за умисне вбивство 15 років за ґратами. Іншого співучасника злочину засудили за вчинення розбійного нападу та засудили до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрювану у вбивстві чоловіка в ЧОПі жінку триматимуть під вартою. Як повідомляє прес-служба Ужгородського міськрайонного суду, враховуючи, що жінці інкримінується вчинення особливо тяжкого злочину, що спричинив смерть особи, слідчий суддя обрав 67-річній підозрюваній найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без визначення застави. Нагадаю, у ЧОПі посеред вулиці виявили тіло чоловіка. Кривавий слід привів правоохоронців до квартири жінки, які згодом оголосили підозру. Понад півсотні кримінальних правопорушень, пов'язаних з торгівлею людьми, розкрили закарпатські правоохоронці. Протягом 11 місяців поточного року працівники відділу боротьби з торгівлею людьми попередили 15 спроб нелегального перетину державного кордону, 9 намагань втягнення в незаконну діяльність, а також 4 спроби торгівлі людьми. Також було розкрито 5 злочинів, що стосуються створення або утримання місць розпусти чи звідництва. Також правоохоронці виявили злочини загального характеру, серед яких крадіжки, шахрайство, незаконне виробництво та збут наркотичних засобів чи психотропних речовин тощо. Всього повідомлено 51 підозру у скоєнні злочинів. До суду направлено 50 кримінальних проваджень, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. На Закарпатті відзначили столітній ювілей української дипломатії. Захід присвятили 100-річчю від дня створення першого державного органу в сфері зовнішньої політики та дипломатії України. З цієї нагоди науковці підготували цікаву та унікальну виставку дипломатичних документів. Історики вже представляли її в столиці, зараз вона в Ужгороді. Більше розкаже Тетяна Легеза. Документи про становлення та визнання України як незалежної держави, дипломатичні документи та паспорти столітньої давності. На честь святкування 100-річчя дипломатії унікальну виставку привезли до Ужгорода. Вони у першу чергу показують культурні зв'язки України з іншими країнами. Та зрештою показують, що у той час дипломатія нашої держави як така існувала. Саме 1917 року було опрацьовано і розроблено церемоніал прийняття делегацій, відкривали консульства, представництва як в Україні, так і за кордоном. Власне, це той час, коли Україна заявила про себе як про державу. Для представлення виставки організатори акумулювали районні, центральні, державні та закордонні архіви, колекції. Експозиція містить і маловідомі факти з історії. До прикладу, за що був звільнений міністр закордонних справ Корнійчук.
Є тут і про те, як тодішня радянська влада всіляко намагалася зіпсувати та попередити відносини УНР з Європою та США. А звільнили його тому, що він всерйоз сприйняв те, що пропонувалося. Він хотів утворити відповідні територіальні відділи, відносини з Сполученими Штатами, з Великою Британією, з сусідніми країнами. Але все це не сприймалося безсумнівно радянською владою. Але коли його звільнили з формулюванням за незнання в зв'язку з незнанням іноземних мов. Зі слів Ірини Матяш, час становлення української дипломатії відбулося в один з найскладніших періодів 1917-1924 роки. Продовжує, тодішні дипломати проводили зустрічі і робили все, щоб зарекомендувати Україну як суверенну державу, яка безумовно потребує підтримки та допомоги у боротьбі проти більшовиків. Власне, у сьогоднішніх умовах їхня місія така ж. Період української революції і сучасний період, він надзвичайно викликає багато паралелей у усвідомленні того, що є Україна. Україна є незалежною державою з гордими, розумними людьми, з прекрасною землею. Ми претендуємо на залежність. Ми не можемо бути якоюсь розмінною монетою у іграх наших сусідів. Україна є, вона існує і вона має право на повагу усього світу. Виставці представлені 17 стендів, які напередодні вже побачив Київ. В Ужгороді вона всього один день. І вже найближчим часом поїде до Львова. Варто додати, що відзначення 100-річчя української дипломатії підтримали в Австрії, Словаччині та Угорщині. Фахівці констатують сповільнення рівня інфляції на Україні. Так, у листопаді вона склала 0,9%, і це менший показник, ніж був у жовтні – 1,2%. При цьому споживчі ціни за рік по відношенню до листопада 2016 року піднялися на 13,5%. Про це повідомляє Державна служба статистики. У цілому за листопад ціни зросли на 0,9%, але в різних сегментах споживчого ринку зафіксований різний стрибок. Найбільше зростання ціни стався на яйця – на 11%. Повільніше дорожчали сало, молоко, сметана, сир, масло, кисломолочна продукція та хліб – від 2 до 6%. За алкогольні напої та тютюнові вироби споживачі віддавали на 0,6% більше, ніж у жовтні. А ось на гречану крупу, цукор, фрукти, м'ясо птиці та свинину ціни, за даними Держстату, навіть трохи знизилися. Тим часом подорожчали тарифи на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива, що відбулося через зростання тарифів на опалення, утримання будинків та прибудинкових територій. Ціна на проїзд в транспорті зросла на 2%, піднялася ціна і на мобільний зв'язок на 2%. Імпортні електромобілі подешевшують. Підтримані депутатами податкові зміни на 5 років звільняють від сплати ПДВ та акцизу операції з ввезення в Україну електромобілів. На той же термін від оподаткування ПДВ звільнені перевезення пасажирів таксі, оснащених тільки електричним двигуном, а також надання електромобілів в оренду. Експерти вважають, створення окремих стимулів для ввезення електромобілів дозволить зменшити залежність України від імпортного пального. Стане ще одним кроком на шляху побудови енергонезалежної держави та дозволить значно скоротити витрати на паливо. Крім того, збільшення користувачів машин на електричних двигунах в подальшому поліпшить екологічну ситуацію. Світліше та економніше. У Тячеві модернізують мережу вуличного освітлення. Вже на кількох вулицях тут встановили нові ліхтарі. Ці світильники енергоощадні, а світла від них набагато більше. На наступний рік у планах перевести на економне освітлення практично всі центральні вулиці. Більше розкаже Яна Шершун. Світлодіодні світильники відрізняються довговічністю, потужністю і високою ергономікою. Ці пристрої формують ідеальні умови для зовнішнього освітлення та скорочують витрати на електроенергію. Зручні у використанні, що спрощує обслуговування вуличного освітлення. При цьому передача кольору і яскравість світла значно перевищують аналогічні показники натрієвих ламп. Це головні причини, які спонукали міську владу Тячева перейти на LED-освітлення. В цьому році ми по вулиці Оемійській Незалежності і вулиці Кошета ми поміняли натрієві лампи, які мали 150 Вт плюс пускачі до 40 Вт. Це, вважайте, біля 200 Вт кожна лампочка мала. Ми тепер поміняли на світодіодні світильники, які беруть 50 Вт. Це ми, втретє, зменшили потребу світла на цих трьох вулицях. Цікаво, що все працює в автоматичному режимі. Лампи запрограмовані на тривалість світлового дня. Ми ще років 8 тому закупили в Харкові
Є такий тайм страт, називається, страт 1, страт 2. Ми взяли третє покоління, страт, де закладується програма довготи дня. І як день йде, так воно і включається. На кожну минуту швидше, пізніше, ранку відключається. Так що воно по довготі дня настроєно на 365 днів. І ми практично в автоматичному режимі бачимо. На наступний рік у планах перевести на економне освітлення практично всі центральні вулиці – Нересинську, Голоші, Комсомольську, Івана Франка, Чехова, Пушкіна та Московську. Щодо населених пунктів, що входять до об'єднаної громади – Руське поле, Тячівка, Лази та Округла, то у цих селах також подбали про вуличне освітлення. У деяких воно взагалі з'явилося вперше. Повністю село Руське поле, село Тячівка, село Лази – вони повністю освітлені, ми затратили, можна сказати, по мільйону, і там більше мільйона гривень затратили на освітлення. Поставили економ-лампи, не більше 30 ватт лампочки, які стоять економні. І буквально тепле, от цими днями, я даю вам інтерв'ю, ми буквально до кінця тижня закінчуємо освітлення села Окарула. Це буде такий подарунок. Різдвяний, новорічний для жителів села. Зекономлені кошти є куди спрямовувати. Наприклад, на ремонт адмінустанов, садків, шкіл та переведення їх на альтернативні види опалення. Через різке погіршення погодних умов закарпатців просять утриматися від далеких поїздок власним транспортом. Рятувальники попереджають про хуртовини, снігові замети та поривчастий вітер. Також власників автомобілів просять прибрати свої транспортні засоби подалі від дерев, оскільки перезволоженість ґрунту та посилення вітру може призвести до їх падіння. Туристам не рекомендують виходити у гори. Україна, Угорщина та Європейський Союз підписали угоду про фінансування Дунайської транснаціональної програми на суму 5 мільйонів євро. Угода про фінансування програми створює правові підстави для фінансування Єврокомісією проєктів за участю українських партнерів у рамках ініціативи. Фінансування проєктів буде здійснюватись за такими пріоритетними напрямками, як підвищення готовності до управління екологічними ризиками в Дунайському регіоні, підвищення конкурентоспроможності для бізнесу та соціальних інновацій, сприяння сталому використанню природної та культурної спадщини і ресурсів, підвищення інвестиційної спроможності для вирішення основних суспільних проблем. Акція для малечі. Школярі з кількох сіл району приїхали до Мукачева, аби переглянути цікавий мультфільм. Кінопоказ для школярів Мукачевщини організований за сприяння народного депутата України Василя Патьовки та голови Мукачевського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога». Дивилися діти Коко. Це історія про хлопчика, який понад усе мріє стати музикантом, а заради своєї мрії готовий на все. Навіть потрапити у зовсім інший світ. Ми що, знайомі? Ви родственники? У меня аллергия на шерсть. Но у Данте нет шерсти. А у меня нет носа. Но от этого не легче. Не вернем тебя домой до рассвета. Ты останешься здесь навсегда. Он что, живой? Для начала мне нужен Эрнесто де ла Крус. Переглянути мультфільм прийшло більше 300 учнів початкових шкіл Мукачівського району. Сіл Софія, Зубівка, Макарєво, Барбово, Пістрялово та Залужжя. Діти задоволені, кажуть, стрічка дуже сподобалася. Мені дуже сподобався мультик. Він був дуже інтересний. Мультик був дуже гарний, я дуже задоволена. Я ще прийду в цей кінотеатр. Мені він дуже сподобався. Я хотів би ще прийти сюди на різні фільми, мультики. Діти були дуже задоволені, дуже щасливі були. Всі дуже зраділи, питали цілий тиждень, коли вже підемо. І я дуже дякую організаторам за те, що вони таке зробили. Я вважаю, що це дуже гарно і дуже прекрасно так робити. Тим паче, що не всі діти можуть дозволити собі піти. Є сім'ї, які мало забезпечені, і не кожна дитина. А так, хоча б раз, все-таки відчують те щастя побувати тут у кінотеатрі. Таку акцію для школярів Мукачівського району організовуватимуть і надалі. Що в Ужгороді варто побачити та які місця відвідати? Розповіді про відкриті екскурсії, що проводять історики, науковці та екскурсоводи, розмістилися на сторінках одноіменної книги, яку днями презентували в Закарпатському краєзнавчому музеї. Видання зорієнтоване на масового читача. Його мета – ознайомити з сучасним містом, яке має глибоку історію. Цікаві факти з історії Ужгорода екскурсоводи та історики розмістили на сторінках книги. Що варто знати, що побачити та куди сходити – усе розміщено у 5 розділів посібника екскурсії Ужгородом.
тут спеціалісти розповідають про 25 відкритих екскурсій в обласному центрі Закарпаття, які вони ж і проводять щонеділі. Як запевняють автори посібника, вона орієнтована на різного читача і буде цікава кожному. Усі теми, які тут були, апробовані на відвідувачах міста. Тобто всі теми були екскурсіями для відвідувачів міста. Це означає, що жоден факт, жоден матеріал не пройшов просто, грубо кажучи, отсіб'ятіна, а це документально вивірено, логічно викладено і перевірено на практиці, на практичному викладі для відвідувачів міста Ужгорода. При цьому екскурсії Ужгорода – одна із перших книг України із історичного екскурсознавства. Це те, що є новим у науковому апараті, у наукових підходах із врахуванням політико-економічних і стратегічних ситуацій як у Закарпатті, так і в цілому Україні. І цей фактор служить загальним стратегічним завданням українського суспільства. Не локально, чи офіційської, чи краєзнавчої організації, чи міста, чи області, чи музею. Ідея створення книги виникла 2013 року. З того часу до 2016-го науковці збирали екскурсії, які дійсно вартували уваги. Після того ще понад рік зайняла підготовка видання. Тут є 17 авторів. 17 авторів – це 17 стилей. Хтось сумлінно відноситься до роботи, хтось просто так віддав. Далі треба перевірити, верифікувати факти, почистити стиль, підібрати ілюстративний матеріал. І це близько року вже забрало у мене, як професійного наукового редактора. Видати книгу вдалося за державні та приватні кошти. І вже 2 місяці, як у книгарнях, її можна придбати. Примірників усього 300, але, як кажуть спеціалісти, для Ужгорода цього достатньо. У подальшому є ймовірність видання цілої серії подібних книг про різні міста області. Та й, власне, окремою книгою про екскурсії Закарпаття, зокрема. У Великому Бичкові з'явилась нова візитівка. Алея різьби прикрасила подвір'я школи-інтернату місяць тому. Під час конкурсу фестивалю «Битва різьбярів» фахівці своєї справи перетворили старі дерева на справжні витвори мистецтва. Чим унікальна ця експозиція, знає Ірина Ковальчук. Алея різьби на подвір'ї Великобичківської школи-інтернат єдина в Україні, стала справжньою родзинкою селища. Нагадаємо, 10 листопада цього року у селищі пройшла битва різьбярів. 17 професіоналів з різних куточків України змагалися у різних номінаціях за звання кращого. У нас була планова вирубка дерев, оскільки вони були аварійні. Тополя після 50 років стає крихкою, і це загрожувало здоров'ю дітей. І ми їх вирішили вирубувати. Ну і виникла така ідея, щоб поєднати приємне із корисним. Зрубані пні не були би кращі за ці статуї, які подарували нам різьбярі. Дала нам надію, вона перезавантажила нас на іншу працю, принесла нам таку атмосферу добра, радості, надії, надії на все добре. Карпатська княгиня, лісовики, мольфари, гуцулка Параска і не тільки. 16 фігур на коренях прикрасили першу в Європі алею дерев'яних скульптур. Мені дуже подобаються ці фігури, і я їх буду берегти, бо вони дуже гарні, і це перша битва для зберігання. Перші фігури, що в Україні що зробили. До нас були, приходили різьбярі, тут робили цілий день. Мені найбільше подобається той гриб. Виріб «Добрий вівчар» називається. Така мила, дуже багато праці над нею зроблено. Її було створено для... Щоб людям було добро так дарувати, позитив людям. Битва різьбярів має право на життя. Так вважають жителі Великого Бичкова. Тому унікальний фестиваль матиме продовження. У рамках підготовки до наступного заходу планують облаштувати доріжки та озеленити їх, аби алея різьби стала туристичною родзинкою краю. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. І вже в програмі «7 днів» ви побачите. Освоїли субвенційні кошти, виконані роботи, медична реформа, зміни на краще. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, гарних вам вихідних. Побачимось в наступних випусках.